Вітаємо на Суспільному. Я Поділля. У проєкті сьогодні головне. В Україні набув чинності закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Які обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина у цей період і введено новим законом? І наскільки вони суттєві? Будемо з'ясовувати із начальником відділу організаційно-аналітичного забезпечення управління Держпраці у Хмельницькій області Віталієм Роздорожним. Здравствуйте. Вітаю. Почнемо із трудових договорів. От особливості їх укладення, розірвання та призупинення, будь ласка. Так, відповідно до змін, які були внесені в чинне трудове законодавство законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, відбулися деякі зміни. Щодо укладення трудового договору, згідно з тих змін, які набули чинності з 24 березня цього року, я хочу наголосити саме на цій даті, 24 березня, дуже багато кадровиків, представників роботодавців помилково вважають, що ці норми, які передбачені цим законом, почали діяти в нас з початком воєнного стану. Насправді, відповідно до норм Конституції, загальних положень, нормативні акти починають діяти з моменту офіційного їх оприлюднення, набрання чинності. Тобто, якщо 24-те – це такий відправний пункт, і цей закон, ці обмеження певні, які введені цим законом і особливості, діють до завершення воєнного стану, крім однієї норми, про яку ми потім пізніше, думаю, що зупинимося. Щодо укладення трудових договорів, то на час воєнного стану надано дозвіл роботодавцям і працівникам визначати самостійну форму, в якій буде укладено трудовий договір. Тобто це може бути або усна, або письмова форма. Письмова форма, як ми знаємо, раніше була чинним законодавством передбачена, прописана. Наразі дозволено, враховуючи ті реалії, в які перебуває наша країна, роботодавцям по домовленості з працівником укладати усний трудовий договір про трудові відносини, але в той же час на роботодавця ще покладається обов'язок повідомити фіскальну службу про такі трудові відносини. Тобто сам договір фізично він може бути на словах, скажімо так, але обов'язково потрібно повідомляти відповідні органи податкову службу про те, що такий договір укладено. Більше того, цим законом, який нещодавно тільки набрав чинності, на час відсутності основного працівника або неможливості укомплектувати власне кадри на підприємстві, дозволено на час воєнного стану тимчасово укладати строкові трудові договори і приймати інших працівників на те ж саме місце, яке наразі є вакантним або таке, що не зайняте. Тобто ця норма взагалі прийнята для того, щоб роботодавцям полегшити, скажімо так, саме прийняття працівників на роботу. Значно полегшити, ніж це було до того. Це що стосується прийняття на роботу. Крім того, щодо звільнення з роботи. Є передбачена норма про те, що працівник в разі в тих регіонах, де відбуваються безпосередньо бойові дії, працівник може, самостійно повідомивши про це роботодавця, розірвати трудові відносини в той строк, про який просить працівник. Тобто може просто повідомити про те, що припиняє трудові відносини у зв'язку з тим, що власне почались бойові дії і так далі. Але знову ж таки, це стосується тільки тих територій, де це сталося. На щастя, в лапках, скажімо так, на щастя, в межах нашої області таких подій не сталося, тому наразі говорити про те, що ця норма буде поширена роботодавцями Хмельницької області, ми не можемо говорити і будемо надіятися, що таке не станеться. Хочу заспокоїти певною мірою працівників, оскільки в ЗМІ також поширилась інформація про те, що роботодавці тепер самовільно можуть звільняти працівників на час воєнного стану. Насправді ні. Цим законом передбачена норма, де спрощена власне процедура звільнення працівника, а саме ті випадки, коли працівник перебуває або у відпустці щорічній, або в стані тимчасової непрацездатності, так званий лікарняний, тобто хворіє працівник, то
передбачена норма, що роботодавець в такому випадку може звільняти працівника. В такому разі днем звільнення буде вважатися наступний робочий день після того, як працівник або мав вийти з лікарняного, або після того, як в нього закінчилась відпустка. Але звільняти в цей період можливо відповідно до цих змін. В той же час хочу сказати, що додаткової підстави для звільнення цим законом в чинне законодавство, в кодекс законів про працю не внесено. Тобто ті підстави, які були до цього, вони залишаються чинними. Якщо це і багато також роботодавців цікавляться, чи можна зараз, в зв'язку з тим, що в них обірвалися певні ланцюжки виробництва, певні умови в організації праці, чи можна зараз скорочувати працівників, наприклад. Так, заборони щодо звільнення працівників в зв'язку з скороченням чисельності штату працівників немає. Це може здійснюватися, але в той же час має бути дотримана загальна процедура. Тобто попереджено працівників, якщо є можливість запропонувати в іншому місці, за іншою посадою працівнику в межах кваліфікації. Тобто всі ті гарантії, які є передбачені, вони надалі поширюються. Тобто таких обмежень суттєвих немає. І призупинення ще. Так, і це норми, про які ми щойно згадали, і багато інших норм, вони дещо видозмінюють і спрощують реалізацію трудового законодавства для роботодавців тих норм, які вже були діючі, скажімо так, лише певні винятки. А от з'явилась нова категорія нормативного регулювання в трудовому законодавстві, саме як призупинення дії трудового договору. Що це таке, як воно застосовується? Знову ж таки, ця норма, важко собі уявити її в мирний час, вона виникла і буде діяти, відповідно до цього закону, лише на час воєнного стану. Припинення дії трудового договору можливе внаслідок, знову ж таки, збройної агресії, яка відбулася вже починаючи з 24 лютого. І для того, щоб відбувся такий факт, необхідно дві умови. Роботодавець не має можливості забезпечити працівника роботою, а працівник не має можливості можливості і обов'язку виконувати у разі призупинення роботи таких робіт, які він виконував до цього. Фактично, це трошки певною мірою допоможе роботодавцям врегулювати становище в разі того, що не можна забезпечити власне працівників роботою. Є такі умови, або ж працівника немає на місці, він виїхав, наприклад, або за межі країни, або далеко за межі області, або структурних підрозділів, де діє роботодавець, або роботодавець, відповідно, можливо, втратив певні виробничі потужності і не може забезпечити працівника роботою. Знову ж таки, надіємося, що не буде поширено, а в нас практика роботодавцями Хмельницької області саме в таких випадках більш доцільніше, можливо, буде застосовувати норму щодо простій на виробництві. Тобто, знову ж таки, мінімальна гарантія, що працівнику все ж таки зберігається за ним заробітна плата і 2/3 від заробітної плати працівник буде отримувати. У випадку ж призупинення дії трудового договору, то в роботодавця, оскільки він не може забезпечувати і робота не виконується, немає обов'язку щодо нарахування і виплати заробітної плати. Тобто відносини ніби в такому підвішеному стані. В той же час є така норма, щоправда, на практиці будемо в подальшому бачити, як вона буде реалізуватися, що всі ті витрати, всі ті гарантії, які мали б належати працівникові зазвичай, якби не була ця збройна агресія, покладаються на країну-агресора, тобто на Російську Федерацію, і повинні бути відшкодовані або відразу після завершення бойових дій, або в подальшому, можливо, в судовому порядку. Відповідно до нового закону, як змінюється або може змінюватись тривалість робочого часу у вихідні? Так, дійсно, передбачена норма. Власне, хочу сказати, що цим законом передбачено формулювання в багатьох статтях, таких всього 14 статей, але в 13 з них містяться формулювання «допускається», «може залучатися», «дозволяється застосування», «має право». Тобто жодних таких категоричних норм, що повинно бути запроваджено, повинно бути здійснено і так далі, немає. Тобто рекомендаційний характер. Тобто рекомендаційний, роботодавець може скористатися. І якраз, якщо ми говоримо про робочий час, то дійсно передбачено однією статтею цього закону, передбачена можливість для роботодавця встановлювати нормальну тривалість робочого часу до 60 годин. Це не означає, що… Було 40. Так? Так, було, за загальним правилом було 40 годин робочий тиждень. Це не означає, що всі роботодавці
повинні це робити або можуть скористатися цим правом щодо запровадження 60-годинного робочого тижня. Це право роботодавця, і воно, запровадження такого режиму роботи, норми тривалості робочого часу, має бути обґрунтовано. Тобто має бути, знову ж таки, обґрунтування, чому саме так, чому саме для цієї категорії працівників змінилися якісь умови, якісь передумови для того, щоб запроваджувати. Просто так, тому що вирішив роботодавець, цього недостатньо. І в подальшому це може призвести до того, що працівники зможуть, знову ж таки, можливо, в судовому порядку повернути те втрачене і ті години, які, можливо, були б надурочними, якби роботодавець нормально запроваджував ці умови. Звичайно, що це певною мірою впливає на трудові права громадян, оскільки оплачується, якщо раніше працівник за 40 годин фактично виконував роботу і оплачувалося відповідно до того, як було обумовлено в трудовому договорі, то тепер ці години понад 40 в межах до 60 не будуть вважатися надурочними і будуть входити в нормальну тривалість робочого часу, тобто оплачуватися так, як раніше 40 годин. А може роботодавець залучати свого працівника, якого раніше не залучав, наприклад, до роботи в нічний час, якщо виникла така необхідність, або до роботи у шкідливих або небезпечних умовах? Так, така можливість цим законом передбачена щодо залучення працівників. Є з цього правила винятки, кого не можна залучати до недорочних годин. Це коло було передбачено законодавством раніше значно ширше. Зараз це коло осіб, на яких не поширюється норми щодо можливості залучення до нічних годин, значно звужене. Це стосується або осіб з інвалідністю, яким за станом здоров'я протипоказані ці роботи, або вагітним жінкам та тим же яких мають маленьких дітей. Всі решту категорії працівників можуть залучатися до нічних годин. Також є ряд змін щодо залучення до важких робіт, в шкідливих умовах, до підземних робіт і так далі, певних категорій працівників, яких раніше теж не можна було залучати. Це в тому числі і жінок, і, в принципі, неповнолітніх працівників, але має бути обов'язково погодження таких осіб, тобто висловлена згода цим працівником. Бажано, щоб роботодавці цю згоду оформлювали в письмовому вигляді або шляхом телекомунікації, хоча б щоб було підтвердження, що працівники згодні на такі умови працювати. Тобто, знову ж таки, тут норма не імперативна, не обов'язкова для запровадження всіма роботодавцями відносно всіх працівників, а, скажімо так, по домовленості, і такі рекомендації дає наш вищестоящий орган, ми намагаємося роботодавцям донести, що обов'язково домовляйтеся з працівником про, наприклад, зміну таких умов, якщо працівники самостійно бажають працювати, ну, є потреба, власне, в діяльності підприємства до залучення до таких робіт, і вони самі, в принципі, не проти працювати. Що з оплатою праці у воєнний час? Також оплата праці – це завжди одне з тих питань, з яких найчастіше звертаються щодо консультацій, власне, працівники і, власне, працівники бухгалтерії. Дійсно, на ті гарантії, які передбачені були трудовим договором на момент прийому працівника, вони й далі продовжують діяти. В той же час роботодавець, якщо він зможе довести, що певним чином бойові дії або та загроза життю і здоров'ю працівників зашкодила йому в належному нарахуванні або ж виплаті заробітної плати найманим працівникам, він звільняється від відповідальності за несвоєчасну виплату заробітної плати. Обов'язок все ж таки залишається в роботодавця, як тільки відпадуть ті обставини, які йому перешкоджали, обов'язково виплатити в повній мірі все, що працівник заробив. Тобто якихось звужень або обмежень, якщо працівник відпрацював нормальну тривалість, звичайно, якщо є обставини, може бути пізніше виплачена зарплата, але вона повністю має бути виплачена в будь-якому разі. І на початку ви вже зауважили, що дія цього закону завершується разом із завершенням воєнного часу, окрім однієї норми, про яку ви? Так, це саме про призупинення дії трудового договору, де чітко передбачено, що відшкодування всіх гарантійних зобов'язань, всіх тих прав, які має працівник на оплату праці і так далі, покладається на країну-агресора. Тобто це єдиний виняток, а всі решту норм продовжують діяти. І ще такий нюанс, дуже часто запитують про відпустки. Хочу сказати про відпустки. Цим законодавчим актом дійсно надано право роботодавцю
роботодавцям надавати за бажанням працівника відпустки без збереження заробітної плати більше, ніж 15 календарних днів, так як це було закріплено в Законі України про відпустки. Така норма аналогічна діяла під час карантинних обмежень, і ця норма фактично продубльована в законі, в цьому законодавчому акті щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Тобто роботодавець змусити працівника написати заяву про відпустку без збереження заробітної плати не має права. Але якщо працівник звернеться або буде досягнута домовленість з працівником, що той не проти, в принципі, щоб написати таку заяву, то така згода буде в межах чинного законодавства, жодних порушень в цьому випадку не буде. А щодо щорічної відпустки, тривалість цієї змінюється? Так, щодо щорічної відпустки, дійсно передбачено цим законом обмеження щодо надання відпустки не більше 24 календарних днів щорічної основної відпустки, але це стосується виключно надання на час воєнного стану. А якщо ми говоримо про право працівника, якщо працівник відпрацював і в нього є більше право на більшу тривалість відпустки, то, звичайно, він не втрачає право на ці дні відпустки, які йому належні. А як тільки закінчиться воєнний стан, то і при певних умовах, наприклад, якщо це графік надання відпусток в конкретний період, то роботодавець буде зобов'язаний йому надати. І, можливо, якщо дійде діло до звільнення працівника і будуть в нього не використані дні, обов'язково йому компенсацію за ці дні має роботодавець виплатити. Пане Віталію, розумію, що є ще питання, про які хотілося б обговорити. Думаю, така можливість у нас буде, тому що вичерпали наразі вже наш час. Я дякую вам за роз'яснення і будемо сподіватись на таку добросовісність і добропорядність і роботодавців, і працівників у таких непростих умовах, в умовах воєнного стану, про обмеження трудових гарантій у воєнний час. Із начальником відділу організаційно-аналітичного забезпечення управління Держпраці у Хмельницькій області Віталієм Роздорожним ми спілкувались. Усім дякуємо за увагу. Миру і швидкої перемоги усім нам.